Ми розшукуємо 17-річного Антона Кислого. Хлопець мешкав на Луганщині у місті Лисичанськ, який із липня 22-го року окупований росіянами. Інформація про зникнення хлопця надійшла ще у перший день повномасштабної війни, і з тих пір про Антона не було жодної звістки. Можливо, хлопця, як і багатьох дітей, вивезли до Росії, або ж він і досі залишається десь на непідконтрольній Україні території. Саме тому дуже важлива ваша допомога. Уважно придивіться на фото Антона Кислого. Він виглядає на свій вік, у нього овальне обличчя та прямі брови. Якщо хтось бачив хлопця чи знає, де він може перебувати, одразу повідомте нам. Телефонувати на гарячу лінію служби розшуку дітей «Магнолія» можна з будь-якого українського мобільного оператора за коротким номером 116-00. Дзвінки безкоштовні. Якщо раптом немає можливості подзвонити, пишіть у чат-бот служби розшуку дітей в Телеграмі. Також хочу нагадати, що ми розшукуємо 7-річного Сашка Гриценка. Історію цього хлопчика теж з тимчасово окупованої території Луганщини я вже розповідав у попередніх програмах. Дитину покинула рідна мати, і тепер Сашка намагається відшукати його батько, який перебуває на підконтрольній частині України. Ми поспілкувалися із чоловіком, і зараз розповім усі деталі цієї відверто шокуючої історії. Його бувша жена бросила, і я його розшукую. Я хочу його під свою крилишку взяти. Вона пішла з дому і потім повернулася, але потім знову пішла, і місце знаходження цивільної дружини, і я не знав. Отже, коли почалась повномасштабна війна, маленький Сашко мешкав із своєю мамою та бабусею чоловіка у місті Лисичанськ. Ця територія майже з перших днів була окупована. На початку минулого року мати дитини пішла з дому і залишила Сашка із його старенькою прабабусею. З моєї рідної бабушки, да. Зі своєї прабабушки, з моєї бабушки був. Це було давно, напевно, десь у 23-му році точно. Це початок 23-го року, я дізнався за це. Може, вона його раніше кинула, на призволящі, на гору мою бабусю. Вийшла з хати. Тривалий час хлопчиком опікувалася його прабабуся. Та невдовзі літня жінка померла, і дитину на окупованій території забрали соціальні служби. Сашка одразу вивезли з Лисичанську. Все це відбувалося приблизно півтора роки тому. Приїхала служба і забрала дитину. А після цього я знав, де він, що він. Ну, відносно знав, що типу, там, по слухам, по пліткам, ну, таким, що десь він там в Балчевську був, потім його в Луганськ перевезли, а потім вже місце знаходження його невідоме, тому я його розшукаю. Чи досі дитина перебуває на тимчасово окупованій території Луганщини, чи хлопчика вивезли до Росії, з'ясувати батьку наразі так і не вдалося. Чоловік, звісно ж, звернувся до поліції, але поки немає жодної зачіпки, щоб з'ясувати, де перебуває 7-річний син. Я розшукую свою дитину, Гриценка Олександр Олексійович. Прохання там до когось бачив його. Якщо хтось може по прикметам якісь, який буде підходити, хлопчик, будь ласочка, дуже буду вам вдячний. Я звертаюся до усіх, хто бачить це відео, а особливо до жителів окупованої Луганщини. Уважно вдивіться у фото Сашка Гриценка. Хлопець виглядає на 6-7 років. Він худорлявий, на зріст приблизно 110-115 сантиметрів. У нього пряме світло-русяве волосся, овальне обличчя та карі очі. Він дуже добра дитина, він к людям дуже тягнеться. Більшість, якщо що йому подобалось, це ну, бавитись там, ну, таке, як у всіх дітей. Але ця дитина, в неї статус ДЦП. Він не міг вимовляти таких формулювальних, як там слів, якщо є смисл якийсь. Сашко має медичний діагноз ДЦП. Саме тому не завжди може чітко сформулювати свої думки. Але він дуже чуйний і тягнеться до людей. Якщо раптом хтось бачив хлопчика чи знає, де він може перебувати зараз, одразу телефонуйте на гарячу лінію служби розшуку дітей «Магнолія» за коротким номером 116-00. Дзвінки з усіх українських мобільних операторів безкоштовні. Ми створили ресурс, завдяки якому ви можете повідомити про будь-який злочин проти дитини. В будь-якому місті, в будь-який час. Просто зайдіть на сайт і повідомте. А ми запустимо усі можливі механізми покарання злочинця. Stopcrime.ua.